Місяць тому, 26 червня, вулицю Чорновола перекрили на капітальний ремонт. В рамках проєкту, окрім ремонту самої дороги, облаштовують і водовідведення. Тендер на суму майже 100 мільйонів гривень виграла компанія «Будальянс Груп». Цю чергу ми влаштовували зливову мережу до цієї каналізації. Ми влаштували вже повністю по всій протяжності дороги, влаштували всю мережу, осталося і паралельно влаштовували оглядові колодязі, теж паралельно з цими роботами. Зараз на даний момент закінчуємо на кінці ділянки теж влаштування оглядових колодзів і будемо продовжувати влаштовувати вже не біля дороги, а на очисні споруди будемо влаштовувати трубопроводи. За місяць робіт будівельники також розширили проїжджу частину. Згідно проєкту є розширення дороги і планування відкосів, тобто ми одразу все паралельно працюємо згідно технології. Плюс паралельно бригади працюють, влаштовують бортовий камінь, який влаштовано більше кілометра. Також паралельно виконуємо роботи по влаштуванню тротуарів, які майже пів кілометра зробили. І такими темпами стараємося швидше закінчити. На час ремонту транспорт об'їжджає цю ділянку вулицями Сергія Бачинської, Каштанової, Студентської та Карнаухова. Ігор Гончарук каже, що є ймовірність до осені відкрити ділянку для обмеженого руху, якщо сприятимуть погодні умови та буде фінансування. У серпні можна пустити, але це не завершені будуть роботи, тобто для проїзду транспорту можемо пропускати. Найбільше скарг щодо перекриття дороги надходить від перевізників, каже директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима. Моя реакція не весела. Чому? Тому що дійсно є звернення від перевізників, є прохання самих людей, тому що це дещо розтягує їхній час в просуванні чи на роботи, чи з роботи, чи навіть у власних справах. Але, власне, просимо потерпіти цей дискомфорт, зрозумієм віднестися до проблематики всього міста. Від прогнозів, коли вулицю Чорновола відкриють для руху транспорту, Руслан Гудима утримується. Не хочу забігати, бо я розумію, що зараз сказавши якесь число чи якусь дату, ми себе до неї прив'яжемо, а не завжди є проблема тільки в нас чи в наших силах. Тобто, основною роботою якраз є прокладання труб для того, щоб ми вже могли спокійно підключати їх до головної системи водовідведення. Ну і так само запустити в цьому році, як ми вже з вами говорили, закінчити з асфальтопокриттям на даній ділянці. Загалом проєкт розрахований на 2 роки, каже Руслан Гудима. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.